У Тисменницькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів за сприяння районного осередку Союзу українок, учнів та вчителів школи відбулася конференція, присвячена видатному українцеві, уродженцю міста Тисмениця Костю Левицькому. На цьому заході глядачами були учні школи та викладачі. Звичайно, школа не може стояти осторонь, коли в ці дні ми відзначаємо 155 років від дня народження Кості Левицького. Перше на базі нашої школи ми разом спільно з вчителями, з учнями і з громадською організацією «Союз українок» проводимо науково-практичну конференцію. Я десь рада тому, що діти читають і вивчають історію про видатних людей нашого міста Тисмениці, тому що Костя Левицький – це надзвичайно велична постать, громадсько-політичний діяч, державний діяч, адвокат, знаменитий на весь світ. Сьогодні у нас в гостях є голова Союзу українок пані Ярослава Підлузька. Також запросила із міста Коломиї теж знану людину, голову Союзу українок Коломийщини, пані Марія Гнатюк. Вона ще й директор школи шляхетних українок. Це дуже приємно. І сьогодні виступив також з доповіддю пан Андрій Татарин, колишній наш випускник. Сьогодні ми раді за нього. Він сьогодні теж політичний діяч. Він головний спеціаліст відділу освіти Тисменської районної державної адміністрації. І спільно разом так і громадська організація, і школа, і відділ освіти, ми провели таке серйозне дійство. Костя Левицький народився 18 листопада 1859 року у місті Тисмениця. Вже тепер цей районний центр Івано-Франківської області, якому майже 1000 років. Костя Левицький народився в сім'ї священника, отця Антона Левицького, пароха Нижнева. Після закінчення 1878 року Станіславської гімназії навчався на правничих факультетах Львівського та Віденського університетів, склав докторат, відкрив адвокатську канцелярію у Львові. Костя Левицький був людиною невичерпної громадської енергії. Заступником голови академічного братства, активно брав участь у першому товаристві українських правників «Кружок правничий», співзасновник, провідний діяч товариства українських ремісників «Зоря», народної торгівлі, страхового товариства «Дністер», Краєвого союзу ревізійного, земельного банку «Гіпотечного», директор Краєвого союзу кредитового, засідав у управі просвіти. Окрім того, Костя Левицький перекладав закони, опрацьовував українську юридичну термінологію, уклав німецько-український правничий словник, почесний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, співзасновник, довголітній редактор часописів правничої та квартальника Союзу українських адвокатів «Життя і право», автор популярних юридичних праць. Кость Левицький – видатний політик, співзасновник і секретар Народної ради, член президії та президент Народного комітету Української національно-демократичної партії, депутат Палати послів Австрійського парламенту та Галицького сейму. Входив до складу Українсько-Руського соймового клубу, заступник голови і його голова у 1910-13 роках. Також був президентом Українського соймового клубу в Галицькому сеймі, президент Українського клубу в Австрійському парламенті. Перш за все, Кость Левицький відомий тим, що він був прем'єр-міністром Західно-Української Народної Республіки. Людина, що любила і боролася за все українське, і в цей такий тяжкий для України час саме потрібні такі люди, як Кость Левицький, які люблять свою державу і готові віддати усе задля її щастя та добробуту. Я питаю в книжок, роздираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що в нас є душа, певна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от Байдена б'ється, і що ми на Вкраїні, так і український народ, а не просто юрба, що у звітах населення зветься, і що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість серця, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не країна. На цьому заході, окрім серйозних виступів, були також виступи дітей. Я свою
Молоді люди повинні знати, ким був Костя Левицький, яка була його історія, адже зараз твориться нова історія України. На жаль, поки драматична, але Україну не подолати.